у Лос-Анджелесі завершуються останні приготування до церемонії вручення престижної премії «Еммі», якою відзначають найкращі акторські та режисерські роботи в серіалах. Хто ж цього року претендує на телевізійного «Оскара», знає Ольга Жедецька. Червоні доріжки розкладені, майстри закінчують створювати ефектні фотозони, а квіткарі прикрашають їх вишуканими рослинами. Уже за кілька годин середмістя Лос-Анджелеса заполонять кінодіви у пишних сукнях та обличчя із найпопулярніших телесеріалів, які підкорили глядачів мало не всієї планети. На 71-му конкурсі «Еммі» багато фаворитів, але безперечний лідер – фентезійний блокбастер «Гра престолів». Восьмисезонна сага вже зібрала букет різних нагород, і її фінал знову зазіхає на перемогу в кількох номінаціях. Щоправда, свій тріумф актори найуспішнішого в історії серіалу сприймають з гіркотою майбутньої розлуки. Дивне відчуття, дуже схоже на лебедину пісню. Так ми скуштували величезного визнання й успіху, але таке враження, що все це востаннє. Наша група вся збереться тут на вечірку і розбіжиться. Ми намагаємося про це не говорити. Серед претендентів на золоті статуетки – творці міні-серіалу «Чорнобиль», а також «Краще дзвоніть Солу» – спін-офу серіалу «Всі тяжкі». Документальна стрічка «Фрі Соло». Серед комедій можуть відзначити титуловану дивовижну місіс Мейзел та акторську роботу в методі Комінськи. Єдиний, хто в абсолютному шоці від моєї номінації – це батько Кірк. Він дивиться на мене і каже: «Ти не смішний. Чому ж найкраща комедійна роль? Буде дуже-дуже здорово». Хто ж зійде на сцену з заповітною статуеткою, а хто так і залишиться у кріслі чепурної зали Microsoft Theater у поважному статусі номінанта, стане відомо вже вранці у понеділок. Пряма трансляція церемонії розпочнеться о 2-й ночі за Києвом. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер».